Вітаю! Це відео про те, як встановити бокові сенсори відстані на наш робот. До речі, це функція опціональна. Вона потрібна для того, щоб наш робот рухався по лабіринту або біля стіночки. Тобто йому треба бачити відстань до бокових стінок. Якщо цей функціонал не планується використовувати, то краще його не встановлювати. Це один із трохи важчих функціоналів для монтажу. Його треба буде перевірити, щоб все працювало добре. Почнемо. Для бокових сенсорів потрібно трошки більше деталей. Тут використовуються і резистори, є один операційний підсилювач, простенький на LM358, польовий транзистор, який вмикає інфрачервоні світлодіоди, інфрачервоні світлодіоди з маленьким кутом, ось такі вони гостренькі, інфрачервоні транзистори, це приймачі сигналу, також керамічні конденсатори. Спочатку зробимо монтаж, змонтуємо основні компоненти на основній платі, потім нам треба буде встановити бокові сенсори. Бокові сенсори встановлюємо в останню чергу. Для того, щоб перевірити опір резисторів, ми використаємо мультиметр в режимі заміру опору. Перемикаємо мультиметр в режим заміру опору і заміряємо опір на резисторах. Бачимо 1,77, якраз 1,8 кОм опір. Змонтуємо на потрібні місця. Кожен резистор і кожна деталь на платі підписана по його номіналу. Тому знаходимо, де в нас резистори на 1,8 кОм і монтуємо резистори туди. Зараз резистори змонтовані, 2. Встановлюємо інші резистори. 10 кОм і 10 кОм. Резистори на 100 кОм. Резистори найменші в нас на своєму місці, ми їх запаяли. 1,8, 10 і 100 кОм вже запаяні. Наступним ми запаяємо резистори на 39 Ом. В мене резистори на 1,2 Вт, тобто 0,5 Вт. Можна взяти менші, 1,4 Вт буде достатньо. Через них живляться інфрачервоні світлодіоди. Перевіримо їхній опір. 39 Ом. Інший. Майже 39 Ом теж. Змонтуємо на плату. Резистори у нас змонтовані. Далі змонтуємо конденсатори, а саме кераміка. Кераміка на 0,1 мікрофарад, ось такі. Підігнемо ніжки. Монтуємо біля операційного підсилювача.
конденсатори на місці. Не забуваємо про якість пайки, відкушуємо ножки покоротше, щоб нічого зайвого не було. Тепер запаяємо кераміку на 1 мікрофарад, вони трошечки більші. Тут по 2 конденсатора на 1 мікрофарад з кожного боку. Один конденсатор йде на світлодіоди, а один йде на наші сенсори. Можна запаяти тільки один конденсатор на сенсори поки що, але зручніше буде запаяти одразу всі 4 конденсатори. Кераміка у нас на своєму місці. Наступним кроком можемо запаяти панельку під операційний підсилювач і вставити сам операційний підсилювач. А вже ж можна запаяти операційний підсилювач відразу на плату. Але це не рекомендується, тому що якщо досвід невеликий пайки, можна перегріти та пошкодити операційний підсилювач. В цьому випадку його буде дуже важко потім звідси випаяти і запаяти новий. По-друге, якщо нам треба замінити операційний підсилювач, ми дуже просто можемо його витягнути з панельки і вставити інший. І третя перевага в тому, що перед тим, як ми будемо тестувати всю схему бокових сенсорів, операційний підсилювач ми можемо вставити уже після того, як ми заміряємо основні сигнали, які йдуть до нього. Паяємо панельку. Обов'язково дивимось, де у нас перший вихід. На панельці є ямочка або інша позначка, яка вказує на передню частину. На платі також є шовкографія, яка з такою виямкою. Тож їх треба співпіднести і вставити сюди панельку. Обережно з виводами, вони дуже гострі, можна пошкодити собі пальці. Вставляємо панельку, загнемо декілька виходів, щоб панелька не випала. Запаяємо один, потім запаяємо всі інші, коли спозиціонуємо панельку вірно. Панелька в нас є. Далі треба встановити польовий транзистор, який керує у нас інфрачервоними датчиками. Транзистор встановлюється, ось його позначка BS170. У транзистора така форма округла зі спилом. І на шовкографії теж позначена форма, де у нас з якого боку спил. Тож треба встановити транзистор чітко тією стороною, як показано на маркуванні плати. В інакшому випадку у нас транзистор не буде працювати. Транзистор ми запаяли. У нас ще залишається запаяти для транзистора резистор опором 10 кОм. Візьмемо такий резистор, ще один резистор на 10 кОм. Запаяємо його біля транзистора. Резистор у нас запаяний. На даному етапі у нас всі мілкі деталі для бокових сенсорів запаяні. Зараз запаяємо оптичні датчики і будемо перевіряти, як працює схема. Для того, щоб запаяти оптичні датчики, нам потрібні деякі секції плати. Ось тут у нас є додаткові відламні шматки, які виламуються з плати та використовуються для моторів і для бокових сенсорів. Відламуємо. Для цього можемо використати плоскогубці. Кінці бажано обробити напильником, або можна їх відкусити бокорізами, щоб не було гострих кінців. Нас цікавить ці плати. Тут у нас буде розміщуватись один інфрачервоний світлодіод.
У нас повинні вийти дві ось такі платки. Одна є. Для чого потрібні ці плати? Взагалі-то на них будуть кріпитися інфрачервоні світлодіоди. Ми могли б інфрачервоні світлодіоди встановити не на саму плату на длінних ніжках і спозиціонувати так, як нам потрібно. Але вони постійно будуть зачіпатися, будуть гнутися і в кінцевому етапі вони відваляться. Для цього використовуються такі платки. Вони будуть жорстко тримати наші світлодіоди і нічого з ними не трапиться. Для інфрачервоних датчиків нам ще потрібна буде термоусадка. Обов'язково термоусадка чорного кольору. Це зазначено в документації, тому що тільки чорна термоусадка не пропускає світло. Нам потрібне саме чорного кольору, як для інфрачервоних випромінювачів, так і для інфрачервоних транзисторів. Для початку інфрачервоні транзистори в нас будуть монтуватись на основну плату. От крайні отвори, от сюди будуть монтуватися інфрачервоні транзистори. Але обов'язково треба перевірити полярність транзистора. У транзистора є вихід емітер і вихід колектор. Вони позначені шовкографією на самій платі. Уважно прослідкуйте, щоб виводи були встановлені правильно. Тому поглянемо на документацію. За документацією ми бачимо, що емітер – це у нас длінша ніжка. Тобто длінша ніжка нам потрібно вставити там, де підписано емітер. Ось. Збоку у нас емітер, дліншою ніжкою вставляємо сюди. Вставляємо не до кінця, а так, щоб світлодіод, загинаємо його, щоб він дивився в бік. От таким чином. Після того, як ми спозиціонували, можна його запаяти. У нас інфрачервоний приймач, транзистор, запаяний. Далі ми запаяємо другий і потім накинемо на них термоусадку. Обидва інфрачервоних транзистора у нас запаяні. Давайте візьмемо термоусадку і накинемо на ці датчики. Термоусадку треба відкусити десь 5-6 мм. Давайте подивимося. Ось десь так у нас виглядають бокові інфрачервоні транзистори під термоусадкою. Вони повинні бути так трохи ніби як в тунелі. Дійшла черга до світлодіодів. На світлодіоди ми термоусадку надінемо спочатку до того, як будемо запаювати на самі плати. Відкушуємо. Термоусадка повинна бути таким чином, щоб у нас був тільки кінчик світлодіода доступний. Зайве з цього боку ми відріжемо ножем. Візьмемо канцелярський ніж і з задньої частини підріжемо зайву термоусадку. Ось у нас готовий світлодіод для запайки. Наступний. Обидва світлодіоди готові. Запаяємо їх на плати. Уважно теж з маркуванням на платі. На платі вказано плюс світлодіоду і ось такий спил – це мінус. Цих світлодіодів інфрачервоних SFH4545 у них длінша ніжка – це мінус. У звичайних світлодіодах зазвичай длінша ніжка – це плюс, але в цих світлодіодах длінша ніжка – це мінус. Тож запаюємо дліншою ніжкою там, де позначка спилу, коротша там, де плюс. Запаюємо під саму плату. Ось таким чином.
Так само запаяємо другий датчик. Так, у нас є два бічних датчики, інфрачервоні світлодіоди. Зараз ми запаяємо роз'єми і встановимо датчики на свої місця. Ці датчики ми запаяємо на ось такі піни. Спочатку смонтуємо їх на самі сенсори. Так виглядають готові до монтажу бокові інфрачервоні світлодіоди. Роз'єми треба монтувати пластиковою стороною, щоб вона була вниз. Відкушуємо зайві виводи. Тепер можна монтувати датчики на плату. Тож, монтуємо датчики на їхні місця. Беремо ось позначка правий датчик, тут де позначено right. Ми запаюємо з правого боку нашого робота. Лівий датчик left запаюємо з лівого боку. Можна трошки термоусадку підкоригувати. У нас повністю запаяні датчики відстані бокові. Зараз нам треба буде їх перевірити. Для цього нам потрібен буде мультиметр в режимі заміру постійного струму. Під'єднуємо до плати живлення та робимо заміри. Нам потрібно заміряти напругу, яка приходить від фототранзисторів. Тобто зараз у нас інфрачервоні світлодіоди вимкнені через оцей транзистор. Для того, щоб їх увімкнути, нам потрібно буде подати сигнал на транзистор, щоб він відкрився і ввімкнув наші світлодіоди. Зараз ми просто заміряємо напругу з інфрачервоних транзисторів. Вони зараз повинні бути більш в закритому стані, тому напруга на виходах з транзисторів буде мінімальна. Так, ми під'єднали акумулятор. Зараз ми вімкнемо живлення і зробимо заміри на платі. Вмикаємо, світлодіод загорівся. Давайте перевіримо, що в нас є 5 вольт живлення. Це можна зробити, наприклад, на конденсаторі Arduino. Він ще не запаяний. Перевіряємо, що тут є 5 вольт, 5,11. Напруга у нас приходить. Тепер мінус залишимо на конденсаторі, а наш щуп перевіримо третій вивід операційного підсилювача. 1, 2, 3. У нас майже 0 вольт, але не 0. Бачимо, у нас 0,022 вольта. Тому що інфрачервоні транзистори в нас зараз закриті. У нас світло на них не попадає, вони закриті і напруга мінімальна. Так, і на п'ятому виводі у нас 0,011 вольт. Добре, це хороший знак. Тепер нам потрібно подати на транзистор високий сигнал, тобто 5 вольт. І він повинен відкрити живлення з інфрачервоних світлодіодів. В цьому випадку у нас сигнал на третьому і п'ятому виводі повинен збільшитися. Замкнути можна за допомогою ось такого пінцету. Замикаємо плюс і D4 вивід. І давайте заміряємо знову. Так, мінус і третій вивід. І в нас вже 0,6 вольта. Ми бачимо, що інфрачервоні датчики ввімкнулися. І у нас є більша напруга. Давайте перевіримо п'ятий. От, я трошки рукою роблю перешкоду, щоб було видно. Ось, і на п'ятому теж є сигнал. Тобто, якщо я віддаляю, сигнал зменшується, якщо я ближче, то сигнал збільшується. В мене все запаяно вірно і все працює. Я можу вже вставляти операційний підсилювач і все буде працювати належним чином. Але якщо, наприклад, сигналу немає, або при подачі на транзистор високого сигналу на D4, D4 керує світлодіодами, при подачі сигналу в нас нічого не змінюється, треба перевірити напругу після транзистора, тобто на самих світлодіодах. Або можна перевірити, чи самі світлодіоди вмикаються. До речі, це можна простим способом зробити за допомогою камери. Зараз на D4 я замикаю, і якщо я наведу світлодіодом в камеру, він повинен світитися.
Давайте трохи прикрию, бачимо, світлодіод світиться в камеру. На камері це дуже добре видно. Наразі в нас бокові сенсори готові. Ми можемо вставляти операційний підсилювач. Якщо треба, можна підігнути ніжки, так щоб операційний підсилювач встав в панельку. У нас позначено перший вивід. Ось така велика у нас крапочка є, це перший вивід. Тому треба вставляти його там, де у нас ямочка на перший вивід. Ось тут ямочка, ось першим виводом ми його позиціонуємо. От, бачимо перший вивід, перший позначка тут, ми його сюди вставили і натискаємо, щоб він повністю сюди вліз. Під'єднаємо живлення, помикаємо. Так, встановили перемичку, щоб у нас увімкнули світлодіоди. Мінус чорний ми доторкаємося до п'ятачка з GND. От. А зараз заміряємо напругу на виході з операційного підсилювача. Виходи це у нас перший і сьомий пін на самій мікросхемі. Тобто спочатку перший 0,3, якщо я піднесу ближче, от до 3,8 вольта. Ось у нас сигнал уже сильніший, напруга вища, 3,8. Було десь 0,6 вольта, зараз 3,8. Так, інший, сьомий. Перешкоди нема, 0,1 вольт. Роблю перешкоду 3,8 вольта. От. Далі 1,5, ближче 3,8. Все. Бокові сенсори можна вважати, що працюють коректно, вони встановлені і в нас все буде працювати. Всім дякую за перегляд, до наступних відео.